Фурсівська сільська рада активно допомагає Збройним силам України шляхом виділення коштів з місцевого бюджету або ж особистими колективними внесками намагаємось підтримувати наших військових. Нещодавно розпочала роботу наша соціальна програма з підтримки місцевих військовослужбовців та їх родин. Всі чинні військовослужбовці, а також поранені та комісовані отримують одноразову грошову допомогу в сумі 10 тисяч гривень. Також ми виділяємо значні суми на медичні та ритуальні послуги для військовослужбовців та їх родин. Фурсівська сільська рада намагається робити все можливе, щоб військові та їх сім'ї відчували підтримку від місцевої влади в ці часткі часи.